Плетіння маскувальних сіток на території Мукачівської загальноосвітньої школи номер 7 об'єднало всіх – учнів, вчителів, батьків, волонтерів та просто небайдужих людей, які прагнуть допомогти нашим захисникам. Під час повномасштабного вторгнення в нашу державу Росії, тобто з самого початку ми почали плести сітку. З самого початку, коли вони дуже потрібні були, то ми передавали через штаб допомоги ЗСУ. Тобто формувалася машина, вона завантажувалася, зразу з школи завантажувалася машина, відвозилися відповідні, де потрібно їх було наразі. Трошечки пізніше ми почали працювати з волонтерами іншими, з таким, наприклад, як Станіслав Тараканов, який нам і дав, в принципі, основу надалі, щоб ми могли працювати, і так само забирав у нас уже готові сітки. Наразі, в принципі, ми віддаємо зразу військовим. Тобто військові нам телефонують, коли їм потрібна сітка, на коли і чи є у нас готова. Якщо нема, то ми доплітаємо швиденько, ми готуємо їм сітки. Якщо є, то ми ще доробляємо, скільки їм потрібно, і відповідно вони приходять і забирають, власне, самі військові забирають від нас сітки. Школярі та вчителі будь-яку вільну хвилину намагаються приділити виготовленню маскувальних тенет. На перервах між уроками чи навіть після занять. А для залучення більшої кількості дітей у цій роботі, вчителі пропонують провести урок трудового навчання з користю, плетучи камуфляжні сітки. Ми вирішили разом з адміністрацією, що будемо плести сітки для потребуючих воїнів у нас на фронті. Переважна більшість дітей – це спільного раду. Для них теж непогано отримати хорошу оцінку. І також вони багато що розуміють, що саме треба нашим воїнам на передові. Діти менших класів також іноді долучаються, тому що у нас, ви можете побачити, ця сітка постійно знаходиться. Якщо немає трудового, якщо діти не мають чим зайнятися на перерві, і дуже часто іноді навіть учні менших класів, навіть деякі візерунки виплітають. Діти долучаються до цієї благодійності, бо запевняють, що допомагати нашим воїнам для них у радість. Давно вже почали плести сітки, ще навіть в минулому навчальному році. Ми ходили так на цілий день плести, така атмосфера була дуже дружня. І взагалі цілий день плели, і дуже класно було. Стрічка за стрічкою і потрохи під співи українських пісень маскувальне покриття починає набувати свого завершеного вигляду. Плетіння сіток продовжуватиметься і на канікулах, тому кожен бажаючий може зробити свій невеличкий внесок у боротьбі за нашу державу.